18 медалей і перше загальнокомандне місце вибороли юні спортсмени Дніпропетровщини на командному чемпіонаті України з кульової стрільби. Найбільше нагород привезли додому вихованці Дніпровської спортивної школи номер 1. На змаганнях у Львові вони завоювали 14 медалей у стрільбі з пістолету і гвинтівки. Із чемпіонами турніру спілкувався наш В'ячеслав Куліш. 18-річна майстерка спорту Юлія Діденко не тільки влучно стріляє, а й добре справляється із плигавкою. Це обов'язковий атрибут кожного тренування спортсменки. На турнірі у Львові дівчина виборола 2 срібла. У командній стрільбі з пістолету серед дівчат та у змішаній команді у вправі мікс. Однак Юлія не дуже задоволена виступом. Вважає, не вистачило фортуни. Я вважаю, це шаг назад. Я занимала первые места на более высоких соревнованиях. Эти соревнования были как пристрелочные, как тренировочные. Это не только моя вина. Мы вместе с сокомандником, у нас что-то вместе не получилось. Натомість спортивна фортуна посміхнулася 16-річній Єлизаветі Безносовій. Дівчина перемогла в командному міксі та посіла 2-е місце в командній вправі з пістолетом. Це перші її медалі на змаганнях національного масштабу. Дівчина ділиться: секрети її успіху, холодний розум та витримка. Моя перша медаль золота була немного волнительна, але ми справились з Ваней, так що... Да, заняли 1-е місце. Нужно просто расслабиться и не думать о том, что тебе обязательно нужно победить. Нужно просто работать в своем темпе, со своей атмосферой. Партнери Єлизавети в командному міксі – Іван Мартинов. Спортсмену усього 14, втім він вже звик до перемог. Тому, каже, розраховував на золото. Золото в міксі. Вийшло 2 наших команди – за 1-е і за 2-е місце. Вот мы выиграли. Мы не очень хорошо постреляли, ну, более-менее. Наши соперники просто плохо попали. Радіють за своїх вихованців і тренери Дніпровської спортивної школи з кульової стрільби. Додають, це результат щоденної наполегливої роботи в тирі. Ми завжди стремимося, звісно, завоювати медалі, але в цей раз вийшло зайняти найвисокий п'єдестал. І, ну, звісно, емоції переповняють, особливо, коли твої діти стоять на п'єдесталі і з медалями, з грамотами. Це дуже приємно. Наразі юні спортсмени шліфують майстерність у домашньому тирі. Там проводять щодня по 3 години. Наступний для них старт – особистий чемпіонат України серед юнаків, який відбудеться у червні у Львові. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».